Вітаю. Час новин на АТР. Сьогодні 12 лютого, п'ятниця. Це 716-й день анексії Криму. Два місяці арешту. Енвера Бекірова, емір Усейна Куку, Вадима Сюрука і Мусліма Алієва суд залишив під вартою до 8 квітня. Про це повідомив правозахисник Абдурішид Джепару. Вчора в результаті обшуків у Криму російські силовики затримали 13 кримчан, переважно кримських татар. Обшуки проводили в Ялті, Бахчисараї, Холмовці Бахчисарайського району, Верхній Кутузовці. Це Велика Лушта. Всі затримані підозрюються у зв'язках з терористичною організацією. Ну, всього було, як ви знаєте, взято 12 чоловік. Із них відпустили 8. Четверо залишилися в ІГС. А тепер сьогодні три суди і проходять постійний суд по всім чотирьом оставшимся. Ну, їм всім по 2 місяці перебування в СІЗО. До 8 апреля. Стало быть, если взяли вчера 11 февраля, 2 месяца, то есть до 8 апреля они должны будут находиться в СИЗО под арестом. По таким решениям судов. Пока вот что мы знаем. В ближайшее время мы всех обидим, со всеми пообщаемся, и будут у нас подробности по ним. В селі Холмовка Бахчисарайського району вчора затримали Нарімана Мамеддінова і Арсена Халілова. Нарімана Мамеддінова звинуватили у державній зраді і участі у терористичній організації. Пізніше відпустили під підписку. Арсена Халілова, імама місцевої мечеті, затримували за допомогою загону ОМОНу. Вчора його відпустили, але матері Халілова тричі викликали швидку. В інтернеті з'явилося відео затримання Арсена Халілова. Назад відходять, молодий. Ще назад. Пару шагів назад. Они толкаются, люди идут, стоят. Вас попросили на пару шагов. Отходим, отходим. Сзади женщины, не можем ее толкать? Не будете, там не пришли. Позор! И хотят они потушить свет Аллаха своими устами, но Аллах завершит свое дело, хотя и противится этому неверующие. Також з'явилося відео з затримання Мусліма Алієва з села Верхня Кутузовка, що у Великій Алушті. На відео видно, що Алієв не чинив опору, спокійно виконував вимогу російських силовиків. Вчора його затримали, але так і не відпустили. Валікум ассалам. Куди тобі? Чотири шага від машини зробили. А куди ви його забрали? Так, що, слышали? Слышали? Кто так грубит? Ты не слышал? Я слышал. Значит, сделал 4 шага. 2 шага еще. До Рустема Османова з Бахчисараю працівники ФСБ прийшли з постановою Севастопольського суду. Судячи з якою, його підозрюють в участі у забороненій в Росії організації «Хізбут-Тахрір». Після домашнього обшуку Рустема хотіли відвезти до відділення ФСБ. Однак родичі і сусіди заступилися за нього і почали вимагати постанови і документи на затримання. Ми вам пропонуємо. Присаджайте, будь ласка, машину. Ви затримуєте його? Ми не затримуємо. Ну, а зачем тоді присаджувати? Зачем забирати його з собою? Он может не ехать с вами? Конечно. Он может иметь... не ехать. Он может воспользоваться своим правом. Вы отказываете? Он может воспользоваться. Мы вам предлагаем. Предлагайте, ну тогда я останусь, придет повестка, я явлюсь по... Хорошо, сейчас будет повестка вам написана. Все, не вопрос. Все. Позвони, пускай. А где он должен без печати? Крым, город Севастополь. Мы пригласили на беседу после того, как дома был проведен осмотр личных вещей. Было изъято в результате осмотра компьютерная техника, носители, жесткие диски, оптические носители, да, DVD-диски. Была изъята книжка «Крепость верующего». И там книжки, обучающие арабскому языку Муалим Сани.
на допросе, задавали общие вопросы, являюсь ли я членом террористической организации Хизб ут-Тахрир, на что я сослался на 51 статью, спрашивали, поддерживаю ли я террористическую организацию ИГИЛ, есть ли у меня знакомые, ищу ли я контакты, или мои знакомые что-то контакты ищут, на что я ответил, что контактов не имею, не знаком, не интересно вообще, всякое такое. Вчора провели ще один обшук в селі Углове Бахчисарайського району. До Мусліма Мамзанова, турка-месхетинця за національністю, приїхали працівники ФСБ. Спершу його затримали, але пізніше звільнили. Сьогодні російські силовики обшукали будинок батьків Вадима Сірука в селі Семеному Нижньогірського району Криму. Сірук є одним з кримчан, засуджених сьогодні до 2 місяців. У селі Вікторівка Бахчисарайського району після проведеного обшуку вивезли в невідомому напрямку Ельдара Селямієва. Рідні не знають, ні хто проводив обшук, ні чому і куди вивезли Ельдара. Мені сообщили про те, що проходив обшук в домі Селямієва Ельдара. Затем його вивезли. Родні і близькі, ну, достовірно, навіть не можуть сказати, куди його вивезли. Только за структуру были, ну, для них это был шок. Ну, я думаю, что это продолжение вчерашней серии. Поэтому придумали какое-то там законное основание, предъявляли какие-то документы, я однозначно сказать не могу. В доме у родителей Вадима Сирука в настоящее время проходит обыск. Ну, думаю, что Вадим вчера был арестован. И для того, чтобы говорить, что мы не действуем по национальному признаку, обязательно должен быть представитель другой национальности. Замість того, щоб придумувати загрозу тероризму центральній владі Росії, треба звернути увагу на кримських чиновників і залишити півострів мирним. Таку заяву в ефірі Радіо Свобода зробив сьогодні лідер кримського відділення партії Комуністи Росії Леонід Грач. Остановитесь. Не надо вообще рубить сук, на котором мы сидим. Крым должен быть мирным. Не надо вот это все чехом говорить, что тут уже все террористы и так далее. Лучше посмотрите на то, как правят местечковые, как правят вчерашние представители бандформирований, как правят всякие там негодяи Ивановы по чуме свиной и многое-многое другое. Вот на эти вещи посмотрите. Відсутність реакції офіційного Києва привела сьогодні вранці людей до будівлі Міністерства закордонних справ. На акцію прийшли трохи більше 10, в руках тримали кримсько-татарський прапор. Вимагали реакції на хвилю обшуків в будинках кримських татар. Щоб вони звернулися, во-первых, к Російській Федерації з протестом, обращення європейські і міжнародні структури, правозащитні в тому числі, тому що якщо ми не будемо швидко реагувати, то це ми практично спустимо з рук цю карательну операцію Росії. Вчора повинна була бути ще реакція. Вчора, немедленно. Хоча б общее обращение з протестом і потім вже якесь розширене. Але реакції, к сожалению, нет. Наверное, вони ждуть, коли кримсько-татар почнуть в Криму просто вбивати. Поки Крим буде окупований, то цей терор, це запугування буде продовжуватися в Російській Федерації, поки не буде нормальної, адекватної реакції, як української сторони, тому що ми повинні цей вопрос піднімати, так і підтримки наших європейських і американських партнеров, нашего министра иностранных дел, который сейчас находится в Германии на конференции по вопросам безопасности, будет возможность сказать об этом публично. Будем смотреть, естественно, ждать эту новость. Было бы абсолютно логичным вызвать российского посла, который, к сожалению, до сих пор находится на этой территории. К сожалению, Украина не разорвала дипломатические отношения. То, наверное, надо его вызвать на ковер и, наверное, надо вручить ему то, что называется дипломатическим языком демарш, то есть, соответственно, требования освободить наших сограждан. У відомстві швидко відреагували. Над Міністерством закордонних справ України підняли кримсько-татарський прапор. МЗС таким чином підтримала корінний народ Криму. А також відомство виступило із заявою щодо масових і незаконних обшуків і безпідставних затримань, що відбувалися вчора і сьогодні на анексованому півострові. МЗС назвало затриманих заручниками російського окупаційного режиму на своїй рідній землі. Кремль намагається сховати політику знищення кримсько-татарського народу за ширмою удаваної боротьби з тероризмом, сказано в заяві.
МЗС вимагає від Російської Федерації негайно припинити політичні репресії і звертається до демократичного світу із закликом посилити спільний дієвий тиск на державу-окупанта. А міністр зовнішньополітичного відомства написав у Твіттері, що кожну свою зустріч в Мюнхені розпочинатиме з питання про чергову хвилю геноциду кримських татар. Світ знатиме правду про злочинну окупанта, написав він. Глава Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Шубаров написав відкритого листа до муфтія Криму. Духовне управління мусульман Криму, яке неодноразово заявляло про те, що буде захищати права і безпеку кримських татар, що проживають на півострові, ніяк не реагує на численні обшуки і облави ФСБ. У своєму листі Чубаров закликає нинішнього муфтія Криму представляти і захищати права всіх мусульман, а не тільки тих, хто проявляє лояльність до російської адміністрації Криму. У Дніпровському суді Києва триває справа екс-депутата кримського парламенту Василя Ганиша. Його обвинувачують в державній зраді. Цього разу було опитано свідка. Детальніше в сюжеті. Засідання суду затягується. Обвинувачений в державній зраді депутат кримського парламенту Василь Ганиш викладає на стіл папери і уважно їх вивчає. Колегія суддів опитує свідка – підприємця Шевкета Юзбашева. У період віце-прем'єрця Ганиша Юзбашев проживав в Феодосії. Будь ласка, поясніть, а ви особисто знайомі з обвинуваченим? Особисто так, по роду праці в Феодосії. Тільки з інших тільки чув, що намагався знайти якусь там при новій владі притулок собі. Прокуратура Криму перебирає документи і перераховує речові докази, які були зібрані під час досудового розслідування. Вина Ганиша, по версії слідства, в тому, що він голосував за проведення псевдореферендуму про статус Криму, за прийняття російської конституції Криму балотувався депутати Федосійської міськради. Таким чином підривав цілісність України. Які саме докази ви бажаєте, щоб суд дослідив? Перечисліть. Так, протокол огляду інтернет-видання www.rada.krimia.ua, протокол огляду інтернет-видань Крамія і збірком.ру, голос.info.org з додатками, протокол огляду предметів, вилучених у Ганиша під час його затримання, запит до ТРК Чорноморська про надання відеоматеріалів та протокол огляду цих відеоматеріалів з додатками. Захисник обвинуваченого протестує. Ми наполягаємо на тому, щоб було оглянуто саме оригінали. Перше джерело – оригінал документу, а саме електронний варіант. Походження цих дисків не встановлено. Більше того, свідок Янковський не повідомив про те, звідки він взяв ці диски, він не назвав осіб, які начебто знімали це відео. Після суд розглядає нове клопотання прокуратури. Обвинувачення просять продовжити термін утримання Ганиша під домашнім арештом ще на 2 місяці. Однак адвокат Руденка вимагає його відхилити. Виходячи з вимог КПК, які я детально описав в клопотанні, на наш погляд, такий запобіжний захід, як домашній арешт, потребує щодвомісячного продовження наряду з триманням під вартою. Ага, подумка, що він безстроковий на час розгляду справи, тому... Прокурор пояснює, клопотання було подано на прохання поліції. 1 лютого вони взагалі хотіли зняти з нього цей електронний браслет, оскільки загальна ухвала про дії запобіжного заходу тримання під вартою вже закінчилась. Суд вислухав сторони. Після нарадчої кімнати зачитують рішення. У задоволенні клопотання прокурора Хальзія про продовження строку дії запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту із застосуванням електронних засобів контролю відносно Ганиша терміном на 2 місяці на 2 місяці до 1 квітня 2016 року відмовити. Наступне засідання призначено на 25 лютого. Чекають ще одного свідка. Ельвіна Сідулаєва, Ельдар Ісматов, Заман АТР. Помер голова Республіканської громадської кримсько-татарської організації ветеранів війни, інвалідів війни та праці Наріман Казінбаш. Він пройшов усю війну, був відзначений безліч нагород і медалей. З 1992 року очолював Асоціацію кримських татар ветеранів війни і праці. Але найбільшу славу Наріман Казінбаш отримав серед народу як табіб – доктор, що допомагає хворим медичними порадами. Похорон Джаназі Намаз відбувся сьогодні о 16-й годині на Сімферопольському міському кладовищі Абдал. У
Севастополі були помічені 40 ракет С-300. Фотографії складу ракет опублікував на своїй фейсбук-сторінці активіст українського проєкту «Інформнапалм» Микола Махно. Комплекс С-300 призначений для оборони великих промислових і адміністративних об'єктів, військових баз і пунктів управління від ударів засобів повітряно-космічного нападу супротивника. С-300 можуть також вражати балістичні та аеродинамічні цілі. Наша телекомпанія продовжує цикл сюжетів, які розповідають про те, як кримчанам зберегти зв'язки з Україною. Цього разу мова піде про те, як перетнути адміністративний кордон. Гульнара поїхала з Криму 5 років тому і тепер їздить на півострів, щоб провідати рідних. З появою адмінкордону ця поїздка нагадує лотерею, зізнається дівчина. Ніколи не знаєш, який пройдеш. Взагалі впевненості ніколи немає, тому що це завжди якийсь такий сюрприз. Там либо какая-то смена неудачная или что-то еще, могут весь багаж просмотреть, могут ничего не смотреть, то есть как, ну, раз на раз не приходится. Щоб спростити перевірку, Гульнара бере з собою мінімум речей. Даже если перевозчик говорит, что там будет без пересадок автобус и все такое, желательно все равно быть готовым к тому, что вам, возможно, придется пройти границу пешком. У нас был случай, когда нам пришлось стоять в буферной зоне на микроавтобусе около 3 часов ночи. Вот. И потом мы просто пассажиры решили, что проще нам пройти пешком. Але подорож без речей підходить не всім. Хтось везе передачі рідним, хтось переїжджає на материк з усіма речами. До такої поїздки необхідно підготуватися ґрунтовно. Правозахисники звертають увагу на те, що в'їжджати на материкову Україну можна тільки з українськими документами. Це громадянський, закордонний або дипломатичний паспорт. Для везення дитини необхідно свідчення про народження. З січня цього року почали діяти кабмінівські обмеження на ввіз та вивіз товарів. Провозити можна тільки ті продукти, які мають соціальне значення. Наприклад, макарони, картоплю, м'ясо. Можна навіть і сало. Повний список дозволених продуктів є на сайті уряду. Важливо знати, що брати з собою можна тільки 50 кілограмів на одну людину, а вартість продуктів не повинна перевищувати 10 тисяч гривень. Важливо розуміти, що на даний момент ввоз на таможену територію України товарів російського походження заборонений. Тобто это тоже нужно иметь в виду, потому что если человек возит определенные товары с территории Крыма на территорию материковой Украины, эти товары должны быть там либо самостоятельного изготовления, либо украинского происхождения. Певні обмеження є й на ввезення багажу. У Кримсос відзначають, важливо, щоб було видно, що це особисті речі. Так, наприклад, можна везти тільки один телевізор, 2 мобільні телефони. Одяг та взуття повинні бути вживані. Такими ж повинні бути і дорогоцінні прикраси. В случае возникновения сложности на административной границе важно сразу сообщать об этом пограничную службу Украины. У них на сайте есть телефон доверия, которым можно попробовать дозвониться. В том числе нужно обращаться сразу к старшему начальнику на админгранице и обязательно стараться получить от них письменный ответ. Например, отказ о там, пропуске на территорию Крыма или отказ в пропуске на территорию материка Украины, если таково имеется у них там, в устной форме. Такі ж обмеження діють і під час виїзду з материка. Відмінність є у вивезенні дітей до 16 років. Для цього дитині необхідно зробити загранпаспорт. Якщо в дорозі його супроводжує тільки один з батьків, то другий зобов'язаний нотаріально оформити дозвіл. З 16 років можна їздити по внутрішньому українському паспорту самостійно. Ілля Смірнов, Асан Емінов, Заман, АТР. Учасники громадянської блокади Криму відновили білборд з написом «Україна – кримсько-татарська автономія», який був розрізаний невідомими вчора вночі. За словами активістів, ті, хто це зробив, розпалюють міжнародну ворожнечу в регіоні. Учасники блокади вже не вперше спостерігають подібні випадки. Ми боремося за те, щоб Крим принадлежав кримсько-татарському народу, як всі його блага, так же, як і всі полезні ископаємо, ріки, озера, моря, пляжі. І тому ми хочемо показати свою позицію, і ми швидко встановили этот бигборд. Почему? Потому что люди несознательные и, если сказать мягко, несознательные, а грубо какая-то кучка экстремистов, которые портят нам жизнь.
Досвід активістів громадянської блокади Криму взяли на озброєння і небайдужі жителі Закарпаття. Там почалася так звана ввічлива блокада російських вантажівок. Місцеві активісти не пропускають фури з російськими номерами, які намагаються проїхати через прикордонну область в Угорщину і Словаччину. Акція викликана тим, що днями Польща заявила про заборону в'їзду в свою країну фур з Росії. Тому росіяни намагаються прорватися через український кордон. Активісти розгорнули вже десятки вантажівок. Кажуть, поки Росія не буде визнана країною-агресором, не отримує заборону на розміщення свого бізнесу в Україні і поки влада не перекриє торгівлю з Росією, позиції вони не здадуть. Це безстрокова акція, яка ініційована політичними силами Закарпаття. Вона є, значить, дві основні вимоги. Щоб наша держава визнала Росію країною-агресором і не дозволила, так само як Польська Республіка, країна Європи, в'їзд так само фур з номерами Російської Федерації, з номерами країни-агресора-окупанта, з котрою ми ведемо зараз війну. Європа, світ з нас зараз сміється, що наша держава, котра веде війну, не може їм заборонити в'їзд. Тому це акція наша безстрокова. Наразі це всі новини. Лишайтеся з ЗТР, дивіться наступні випуски «Заман». До побачення.